Наступна історія нагадує просто детектив. На околиці Харкова, у невеликому сараї, який переробили в маленьку квартиру, ледь зводить кінці з кінцями сім'я з двома дітьми. Хоча за документами податкової, родина мала б мешкати принаймні в розкішному пентхаусі. Бо мама одночасно працює на 5 різних фірмах у різних містах і заробляє сотні тисяч гривень. Тільки сама вона про це нічого не знає. Наш Богдан Вербицький почав власне розслідування і з'ясував, що шахраї вигадали новий вид афери – фіктивне працевлаштування. І жертвою може стати кожен із нас. Бажаєте знайти роботу? Та вона сама вас знайде. Жіночка явно живе в селі. Вона керівник у 21 компанії. І керувати ними вона може мимоволі. Я була просто в шокі. Компанія залишиться білою, бо податки сплачені, але... Взимають штраф, який якби я працювала в цих організаціях. А можуть працівника і до в'язниці посадити. Ви акредитовані на виборах народних депутатів. Що таке фіктивне працевлаштування? Ми з'ясували, як це працює. Шукаєте роботу? А ви впевнені, що вже зараз ніде не працюєте, бо... Працевлаштувати вас можуть і без вашого відома. Все, що потрібно – ваші дані, і підтягнути їх можна навіть зі смартфону. Просто вводите потрібні дані, декілька секунд і вуаля – номери телефонів, документів та навіть члени вашої родини. Знаючи все це, шахраї будь-кого можуть працевлаштувати одразу в кілька фірм, на кілька посад та ще й в кількох містах. Була написана куча організацій, вони за мене платять налоги. І, не знаю, я була просто в шокі. Це харків'янка Яна. Торік вона випадково дізналася, що працює на 5 різних фірмах по всій Україні. І всюди отримує зарплату. 9300. А всього в совокупності, от, всього за рік, виходить 155 тисяч. 319. Але пані Яна не отримала ні копійки. Навпаки, втрачає свої гроші через фіктивні роботи. Разом із чоловіком-інвалідом жінка виховує двох синів. У молодшого Єгора проблеми із суглобами. Він потребує постійного медичного догляду. Та коли чиновники дізналися, що жінка оформлена на 5 фірмах, їй негайно скасували більшість пенсій та соцвиплат. Дитяча пенсія входила, потім надбавка по уходу за дитином-інвалідом. І туди включалася, і допомога малоімущим сім'ям. В итоге, получалося, все вместе я получала кожен місяць около 6 тисяч гривень. Далі більше виявилося, що жінка винна державі. Якби я працювала в цих організаціях, і, виходить, одновременно була оформлена як малоімуща сім'я. І тому вони вирішили, що я повинна їм тепер повернути ті гроші, які якби я взяла. Загалом 50 тисяч гривень. Щоб зрозуміти, що жінка ніколи не отримувала таких захмарних зарплат і не працювала на 5 фірмах одночасно, треба просто побачити, як вона живе. Невеликий сарай, який кілька років тому переробили на будиночок. Та вже рік величезний штраф щомісяця невеликими порціями відраховують з дитячої пенсії. А Яна добивається відповіді на питання, хто і як влаштував її на ці фейкові підприємства. І найголовніше, навіщо? Цей стос листів – відповіді від органів влади. Але... Нет вообще никакого результата. Они пишут, что мое заявление, мою скаргу направили куда-то. Куда направили, не пишут. В связи с ковидом мы не можем провести проверку, чтобы выяснить, что это за организации. В интернете есть их адреса, как бы фактическое там место регистрации. Ось ці компанії. Одна фірма за 250 кілометрів від Харкова в Северодонецьку. Ще 4 за 1500 кілометрів у столиці. Причому всі фірми займаються різною діяльністю. Ким і як працювала Яна, якщо вона весь час живе в Харкові і нікуди з міста не від'їздила? Відповіді на ці питання ми вирішили пошукати в офісах, де й зареєстровані контори. Київ – звичайний двір Хрущівки. Тут має знаходитись компанія, що займається оптовою продуктовою торгівлею. Товариство з обмеженою відповідальністю «Карсі». Чули, є таке? Ні. Не чули. Не чула. Ми не чули. А тут взагалі офіси є? Це житловий, але, може бути, от там щось є, але так я не знаю. Я навіть не знаю. Там є нотаріальна контора. Але в нотаріуса про компанію теж не чули. Це не ми точно. Шукайте з того боку. З того боку теж, одні квартири.
Їдемо за адресою іншої компанії. Вона в самому центрі столиці, біля Золотих Воріт. Та про фірму, в якій начебто працює Яна, тут теж не знають. Ні. Не було? Ні. Ми перевірили всі адреси, не знайшли жодної фірми, бо всі вони – це як роги і копита Вільфа та Петрова. Фікція, каже детектив Руслан Болго. Але як туди влаштували Яну? Де взяли її документи? Виложили резюме. Им позвонил работодатель, якобы работодатель, и попросил предоставить документы для проверки, верификации, проверки ваших данных при устройстве на работу. Ничего вроде сложного нету и ничего незаконного. Або дані можна купити. В одній із соцмереж відкрито торгують даними українців. Ціна питання – 10 гривень та 10 хвилин часу. І пакет документів, щоб влаштувати людину на роботу на фіктивну фірму, готовий. А скільки ж таких липових контор в Україні взагалі? Їх, ну, тобто, десь близько 100 тисяч мінімум. У мене по 60, по 70 об'єктів на одній адресі. І це перший показник фіктивності. Ми взялися за вивчення фірм в державному реєстрі разом із Михайлом, фахівцем бізнес-розвідки компанії, що збирає інформацію з держреєстрів про всі фірми в Україні. Він перевіряє, фіктивне підприємство чи ні. Розглядаємо все на конкретному прикладі. У всіх цих компаній один і той же самий номер телефону. Якщо компанія знаходиться за так званою адресою масової реєстрації, умовно кажучи, в одному будинку там 170 компаній. І перевзуваються такі компанії дуже швидко. З року в рік нові назва, сфера діяльності і власники. Вчора в неї по кведу от вона торгувала продуктами на базарі, а через день вона вже торгує хімічними там газом, мінеральними добривами і такими високотехнологічними або високотехнологічними компаніями. Некоторі спеціально дають свої контактні дані для того, щоб стати директором і отримати за це определене вознаграждення. У мене рахунок счет, на мою карточку там ежемесячно приходить з зарплата. Олександр працює фіктивним директором. За 5 років встиг покерувати 5 компаніями. Стахановськими методами навіть переробив. Були компанії, які були орієнтовані на аграрку. Есть компании, которых вот в статуте прописано, что там от канцелярских принадлежностей до космических технологий. Там. Короче, специалисты широкого профиля. Та більшість фейкових фірм працюють за іншим принципом пошуку персоналу. Зачем брати кого-то з вулиці і реально платити зарплату, якщо можна ці ж реальні дані закинути, але зарплату положити собі в карман. Липові працівники, такі як Яна з Харкова, потрібні з багатьох причин. Таку фірму важче виявити податкові і легше провертати маніпуляції з зарплатами. Нагадаю, що тільки одна Яна торік начебто заробила 150 тисяч гривень. Вона мала б звернутися до державного фінансового моніторингу і до податкової стосовно припинення роботи цих компаній. Яна так і зробила, мінімум тричі, але податково навіть не перевірила, чи працюють ці 5 фірм за адресами реєстрації. Тож поки ваша безпека лише у ваших руках та відкритих базах даних. Вашу акредитацію я бачу, як власне, але в інших реєстрах ваша інформація відсутня. Але що ж робити нашій героїні? Як повернути соціальні виплати і довести, що вона не злочиниця, а жертва економічного злочину? Теоретично вирішити проблему може Бюро економічної безпеки, яке створили депутати. От тільки воно поки лише фікція, бо існує тільки на папері, який ще має підписати президент. Богдан Вербицький, Світлана Шакера, Сергій Килимник, Олександр Яновський та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».